Не страшилом кабак, детский, ну, добре, стараємося. В кожному разі пів-пав, так було з Єлською Радянським, пісенька дуже стара. Зараз у нас є так само, так же нічого не змінило, пісенька актуальна, Мурка. Банда просто Скарпова впадла до Одеси. Банді шулер, одрий злодій бив. А банда залатвяла чорні інтереси. Міліція тропіла йонцушів. Там же діва баба, дюро звана Мурка. Шняла хитра, грозна нічим бомж. Та й шісті Мурки знали, і шісті ще й парі. Вёд вас ве злодейске житье в чёрж. Мурка, ты мой мурёночек. Мурка, ты мой котёночек. Мурка, морозе клювал, а просил их ва-ва. Идут на работу, мелишь мы охотил. На кілька вийшки вудки водять, чи вище на мокоторі. А там глядяш при Мурці, в свиську жарей курці, ще жала під столом, чи мав рот твой. Все ще Мурка зрадий, і вже важна в засади, жегнай на вечарну живі гріш. Та мені не впитала, чи клином ще сцедаваш, і за то отчимаш кулячі. Спасибо. Я попрошу Карпатку еще арбоводом минералов.